Угорський уряд ухвалив деякі зміни до правил в'їзду на територію Угорщини, ввівши поняття кольорної класифікації країн за рівнем розповсюдження COVID-19 – червоні, жовті та зелені. До країн, позначених червоним кольором, належать країни з високим рівнем розповсюдження коронавірусу, жовтий колір – країни з середнім рівнем, зелений колір – країни з низьким рівнем розповсюдження. Громадяни Угорщини можуть в'їжджати без обмежень з зелених країн. У разі в'їзду до Угорщини з країн, які входять до жовтої і червоної категорій, обов'язковим є 14-денний карантин або два тести на COVID-19, зроблені за 5 днів до приїзду з різницею в 48 годин. Це правило поширюється і на іноземних громадян, які в'їжджають з цих країн та які мають право на постійне проживання в Угорщині та членів їх сімей, якщо це право підтверджено документом або мають право на перебування на території Угорщини на термін більше 90 діб. Громадянам країн, які належать до червоної зони, в'їзд до Угорщини заборонений за винятком випадків, перерахованих у попередніх ухвалах уряду. У випадку України попередні рішення стосувалися дозволу на транзит за визначеними маршрутами та в'їзду у межах 30-кілометрової зони на термін не більше 24 годин. Буквально за останню добу черги на українсько-угорському кордоні виросли майже втричі. Причому стосується це як легкового транспорту, так і великогабаритного. Я так думаю, що закроють границю завтра ночі, і за це все стараються своє діло робити. Ну, закривають не для всіх, мабуть. Для транзитників не закривають. Ті, хто їде в Європу, ті можуть спокійно їхати далі. Тільки ті людей закривають, які не хочуть сидіти в карантині в Угорщині. Дві неділі треба вже в карантині бути. І всіх пишуть, всі документації, все пишуть, де ти будеш в карантині проходити, скільки часу, куди, як і що. Так що така черга. І, мабуть, венгри не хочуть працювати. Тут вже завтра в півночі закривають кордон, мабуть, і їх вже не цікавить, хто пройде, хто не пройде. Хочу транзитом проїхати, бо я в Польщі живу і не знаю, чи проїду. Бо Словаччина не пускає транзит. Такого напливу в понеділок, вівторок не було ніколи, але то зараз люди почули, що таке станеться на кордоні, і зато так хлинули, люди хлинули зараз. Завтра з півночі закривають кордон. Так буде, як було колись, що оп'ять треба буде карантин цей проходити 14-недільний, а ті, хто їде транзитом через Венгрію, зможе їздити. Всі по-різному. Ті, що громадяни Венгрії, їм не треба буде робити тести, а ті, хто не має громадянства Венгрії, ті можуть бути навіть на обсервації там, 2 неділі, 14 днів. Але ті, хто має громадянство лише безплатно, можуть всі, але треба буде платити за цей тест. Наразі Україна входить до червоного списку країн із найбільшими ризиками. Туди також потрапила Молдова, Білорусь, Албанія, Боснія та Герцеговина, Косово та Північна Македонія, а також країни Азії, Африки та Південної Америки.